Щоб стати кухарем, треба мати залізні нерви. Можеш капелюх зняти? У тебе дірка в голові? Я краще з'їм лайно пуделя, ніж покладу це до рота. Та навіть це не гарантує успіху. Чорт, тепер мене нудить. Котися звідси зі своїм салатом. Ви приготували лайно. Несамовитий Гордон Ремзі знає, як обрати гідного власника ресторану. Не намочиш штани від радості. Я думаю, шеф Рамзі поганець. Вороши задом! Жорстоко, але справедливо. Цікаво, що сьогодні диявол приготував для нас. Пекельна кухня. Дивись з понеділка по четвер о 21:30 на Сіті.